Вже завтра зустрічатимемо прийдешній 2024 рік. Останнім часом українці відзначають це свято скромно. І кожен другий поставить на стіл традиційні улюблені страви. Що готуватимуть, скільки доведеться викласти? Наша Мар'яна Мартин порахувала, скільки в середньому коштуватиме, ну, наприклад, олів'є. І порівняла ціни з минулорічними. Результат далі. Новий рік – улюблене свято і малих, і дорослих. Вже зовсім скоро українці зберуться у колі рідних та друзів і попри війну та намагання Росії зламати наш дух, зустрічатимуть Новий рік. Що ж поставлять на святковий стіл жителі Ужгорода? Будемо наповнену рибу робити, оселедець будемо робити під шубою, олів'є обов'язково. Поміж розмаїття страв українці не відмовляються від традиційного олів'є. Рецепти у кожного свої. Хтось додає до салату кукурудзу, хтось томати, а хтось навіть... Не кладу ковбасу, не кладу тільки овочі і яблучка. А ми не будемо фантазувати і вирішили зготувати за класичним рецептом. Зі звичними інгредієнтами – ковбаса, яйця, квашені огірки, морква, цибуля, горошок та картопля. Заправимо майонезом. Минулого року, аби приготувати для новорічного столу традиційне олів'є, нам знадобилося 265 гривень. Цікаво, чи вкладаємося у цю суму зараз? Купуватиму таку ж кількість складників, як і торік. Бачу пані Наталю. Вона тут роками торгує яйцями. Має завжди свіжі і різні. Минулого року просила за яйце 6,20. Цього? На яйця ціна сьогодні 5,50. Ще такого не було, щоб так купали перед праздниками. 5 яєць, думаю, нам буде достатньо. Обрала фермерські. Та здешевіли в порівнянні з минулим роком не тільки яйця. Скільки ці дві моркви зважать і все? І от дві цибульки ще. Отакі. Одна ціна так є в місті. На 19,50. Скільки кілограм моркви, а скільки кілограм? 30 гривень і морква, і цибуля. Поряд картопля. От її ціна зросла на 5 гривень. Цього року за кілограм просять 20 гривень. Нам достатньо і пів кіло. Скільки ж коштує ковбаса? Що для олів'є коштують від 145 до 320. Дуже ця якісна, але вона коштує 310 кілограм. Ця лікарська дуже хороша, вищого сорту. Вона коштує 340 кілограм. Звичайно, є на ринку і ковбаса за 70-80 гривень. Ціна залежить від сорту. Вирішуємо не економити. Взяли 500 грамів за 100 гривень. А ось і огірочки. Огірочки скільки коштують? 100 гривень кілограм. На десятку. 45 гривень витрачаємо на зелений горошок. Ще наше олів'є потрібно заправити. Ось і майонез. Деякі фірми здорожчали, а останні фірми залишились. То яка ціна сьогодні? Є по 60, пів літра. Є 15, є 20 гривень. Ну, там фасовка 160 грам, 300-грамовий 40, 38. Ну все, інгредієнти придбала. Як не дивно, але в минулорічну суму ми вклалися, тож можемо йти готувати олів'є. Ба навіть більше. Мій чек вийшов менше, ніж торік. 252 гривні. Найбільше здорожчала ковбаса та майонез. А в цілому ціни майже не змінилися. Проте не єдиним олів'є. Жителі міста розповідають, щоб накрити святковий новорічний стіл, з гаманця доведеться викласти мінімум 2000. От, пакетик, фрукти 1,5. Ну, як би настроєння працювати. Щоб хватало на все. Ну а так, ну що, ціни є ціни, все дорожче. Куди ти дінешся? Нікуди. Та економити містяни не поспішають. Свято, кажуть, бути, як і новорічним дивам. Є свято, треба його розділити з родиною і з усім, з ким можемо розділити. Все у нас буде добре, що ми переможемо. Обов'язково вірю. З вірою в перемогу та в ЗСУ з Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».